Вийшла на прогулянку, пані Володимира зустріла знайомого і потім щось сидить і сміється. Розкажіть секрет, мені ж цікаво, поділіться. Ви знаєте, тільки що зустріла свого дуже гарного знайомого Олександра. Я пам'ятаю, коли ми з ним перший раз зустрілися, і він мене запитав: а розкажи мені про мене. Ти ж багато знаєш. А я кажу: дорогенький мій, зніми корону спочатку. Бо насправді ви наділені коронами. Ну поки ти такий пустий, пропрацюй себе, стань майстром сестру. А ти хто? Ну, я Саша. А, ти Саша. Ви Олександри. Олександр – це той, що в короні. Одягайте корону і йдіть. Ми готові вам служити, тільки служити королям. Будь ласочка, от вам тому сміюся дуже сильно, бо так Саша й залишився. А ви ж Так. то Олександри. А міг хто стати А Олександром, міг а хто ще й бути- першим. А ще й першим, так. Дякую, дякую. Тому, Олександре, працюйте над собою. Ви варті того, щоб бути першими. Це правда.